Провісник весни. Задовго до того, як у грудях тюхтіюватого силюка виникне передчуття весни, городянин уже твердо знає, що богиня в зеленому вбранні знову зійшла на свій престол. Сидячи між чотирьох кам'яних стін, він снідає. Їсть яйця та грінки і читаю у ранішній газеті всякі весняні повідомлення. Бо колись вісником весни була поява у нас особливо ніжних почуттів, що з'являлися в нашому серці, а тепер їх замінило агентство Associated Press. Спів першої коноплянки в Хакенсаку. Зелене вбрання кленів у Беннінгтоні, Котики на вербах уздовж головної вулиці у Сіракузах, перший ураган в Сент-Луїсі, Лебедина пісня Лонг Айлендської устриці, песимістичний прогноз щодо врожаю персиків у Помптоні, штат Нью-Джерсі, поява на озері біля станції Білджотер, Прирученої дикої гузки з переламаною лапою, підла спроба аптечного тресту нагнати ціну на хінін, викрита членом конгресу Джінксом. перша розбита блискавкою тополя, під якою екскурсанти шукали захисту від грози, перше скресання криги на річці Алгейні, фіалка біля моху, що її знайшов у раунд корнисі наш кореспондент. Ось які ознаки пробудження природи передає телеграф мудрому місту, тоді як фермер на своїх сумних полях бачить іще лише повновладну зиму. Але всі ці ознаки суто зовнішні, справжній провісник весни, наше серце. Тільки тоді, коли Дафніс починає шукати свою хлою, а Майк свою Меггі, тільки тоді можна бути певним, що весна справді прийшла, і тільки тоді можна сміливо повірити газетному повідомленню, що на посовиську фермера Петтіґрю вбили гримучу змію завдовжки п'ять футів. Перша фіалка ще не розквітла, коли містер Пітерс, містер Рексдейл і містер Кід, сидячи на лаві в юніон Сквері, змовилися про щось. У цьому тріо волоцюг за Д'Артаньяна був містер Пітерс. Він являв собою найбруднішу. Наймізернішу пляму на тлі зелених садових лав. Але в ту хвилину він відігравав першу роль. У містера Пітерса була жінка. Досі ця обставина не давала йому ніякої переваги перед регзі і кідом, але сьогодні саме вона наділяла його особливою владою. Щасливо уникнувши кайданів шлюбного життя, друзі містера Пітерса не раз брали його на глузи за те, що він зважився пуститися по таких бурхливих хвилях. Але тепер вони мусили визнати одне з двох, або що доля наділила його особливою передбачливістю, або що йому просто надзвичайно пощастило. Річ у тому, що місіс Пітерс мала долар, цілий долар, справжній білет державної скарбниці, який годився, щоб заплатити мито, податки, страхові та інші внески. І ось троє бувалих у бувальцях мушкетерів сушили собі голову над тим, як же добути цей долар. А звідки ти знаєш, що в неї є цілий долар? спитав Регзі, якого велетенські розміри цієї суми настроїли на скептичний лад. Вугляр бачив, що їй заплатили долар, відповів містер Пітерс. Учора вона кудись ходила прати. А снідати, що вона мені дала снідати скоринку хліба та чашку кави, а в самої цілий долар. От відьма, сказав Регзі. Знаєте що? Ходімо зараз до неї, почастуємо добряче з тусанами, заткнемо пельку рушником і відберемо долар, запропонував кід. Чи, може, ви жінку боїтесь? Вона чого доброго ще так загорлає, що нас схоплять, заперечив Регзі. Я не лупціватиму жінку, коли в домі повно людей. Джентльмени. Мовив містер Пітер скрізь руду бороду, що закривала йому губи підборіддя. Не забувайте, що йдеться про мою дружину. Кожен, хто хоч пальцем зачепить жінку, не для того, щоб. А Магайр учора одержав нову бочку пива, в'їдливо зауважив Регзі. Якби ми мали долар, то можна було б. Мовчи вже, сказав містер Пітерс, облизуючи губи. Так чи так, хлопці, а нам цей долар треба якось добути. Та що там довго розводити? Хіба те, що належить жінці, не належить і її чоловікові? Я сам це зроблю. Зараз же піду додому і заберу його. Чекайте мене тут. Вони слабодухі, дай доброго стусана під ребро, одразу кажуть, де в них заховано гроші. Мовив кіт. Ніякий порядний чоловік не битиме жінку, доброчинно заявив містер Пітерс. От хіба трохи придушити так легенько узяти за горло, щоб і слідів ніяких не лишилось. Те ще можна. Ну, ви тут чекайте, будьте певні, я зараз принесу долар. Пітерси жили на горішньому поверсі будинку між другою авеню та річкою. Їхня кімната виходила вікнами на подвір'я і була така темна, що хазяїн червонів, беручи за неї плату. Місіс Пітерс коли неколи підробляла, ходила прати і мити підлоги. А щодо містера Пітерса, то за останніх п'ять років він не заробив і цента. І все таки вони трималися одне одного, міцно зв'язані взаємною ненавистю і злиднями. Вони були рабами тієї самої звички, що не дає землі розлетітися на друзки, хоча, правда, є ще якась безглузда теорія тяжіння. Місіс Пітерс. Умостила своє двохсотфунтове тіло на міцнішому з двох стільців і через єдине вікно безтямно дивилася на цегляну стіну сусіднього будинку. Очі у неї були червоні і мокрі. Всі меблі можна було вивести на одному ручному візку, але жоден хазяїн візка не взяв би їх. І задарма. Двері відчинилися, і до кімнати увійшов містер Пітерс. Його фокстрієрові очиці жадібно блищали. Характер того блиску жінка визначила правильно, але в одному помилилася. В чоловіковім погляді вона побачила голод насправді ж то була жага. До вечора їсти нічого не дам, сказала місіс Пітерс і знову втупилась у вікно. «І Зараз же забирайся геть, щоб я не бачила твоєї собачої морди. Містер Пітерс прикинув на око відстань, яка відділяла його від дружини. Щоб захопити її зненацька, можна, мабуть, кинутися стрибком, повалити її і Вдатися до тої душильної тактики, якою він нещодавно вихвалявся перед своїми приятелями. Правда, тільки вихвалявся, бо сам він ще ні разу не наважився підняти на жінку руку. Але сама думка про чудове, холодне пиво додала йому хоробрості. І Пітер сладен був відмовитися від своєї власної теорії щодо того, як джентльменнові треба поводитися із дамою. Але він, як справжній волоцюга, волів методів, що потребують не так сміливості, як артистичності, і тому вдався до дипломатії. А в такій грі справжній козир це вміння створити враження, ніби ти не сумніваєшся у успіху. У тебе є долар. сказав він недбало, але значуще, як говорять, запалюючи дорогу сигару, якщо певна річ вона є. Ну, є, відповіла місіс Пітерс і, вийнявши схованого за пазухою папірця, навмисно зашилесті леним дразнячи чоловіка. Мені запропонували роботу у е, чайній крамниці. Сказав містер Пітерс. Завтра вже маю вийти, тільки треба купити собі пару. Брешеш. мовила місіс Пітерс, знову ховаючи гроші. В чайну крамницю. Та тебе ніякий крамар і поріг не пустить. Я собі геть руки постирала, перучи сорочки та підштанники, щоб заробити цей долар. Думаєш, я для того всі ці дні бовталася в змилках, щоб ти його пропив? Адзуськи, і не думай про ці гроші. Було ясно, що талераннівським способом долара не здобути. Але дипломатія винахідлива. Артистичний темперамент містера Пітерса підняв його за вушка штеблетів і поставив на нову позицію. В очах його з'явилася розпачлива меланхолія. Клару, мовив він глухим голосом. Боротися далі марна річ. Ти ніколи мене не розуміла. Бачить Бог, я щосили намагався втриматися на поверхні, але хвилі житейського моря Облиш рожеві надії на мій долар і перестань варнякати про те, як ти підеш блукати по світу, сказала місіс Пітерс. Це я вже не раз чула. Он там, за коробкою з-під кави, стоїть пляшка з карболкою, ото й пий на здоров'я. Містер Пітерс замислився, що робити далі. Випробувані способи нікуди не годилися. Але ж там, біля руїн замку, тобто на садовій лаві, з кривими чавунними ніжками, його ждуть два підтоптаних мушкетери. На карту поставлено його честь. Він же взявся сам один піти на штурм і добути скарб, що дасть йому тіху і забуття. І єдиною перешкодою між ним і жаданим доларом стоїть його дружина. Оте молоденьке дівча, яке О, стривай, а чому б не спробувати знову? Колись він кількома ніжними словами міг добитися від неї чого завгодно. Чи не спробувати і тепер? Але ж скільки часу минуло відтоді, тяжкі злидні і взаємна ненависть убили все. Однак Регзі і кід ждуть його з доларом. Містер Пітерс крадькома пильно глянув на дружину. Її повна фігура не вміщувалась на стільці. Жінка, не відриваючись, мов зачаровано дивилася у вікно. По очах було видно, що вона недавно плакала. Не знаю, тихо проказав містер Пітерс. Мабуть, з цього нічого не вийде. У відчинене вікно було видно, цегляну стіну. І брудні безлюдні задвірки. І якби з надвору у кімнату не долинало тепле повітря, можна було б подумати, що у місті ще зима так непривітно і похмуро зустрічали вулиці облогу весни. Але весна ніколи не приходить під гуркіт гармат. Вона робить підкопи, закладає міни. І хочеш не хочеш, доводиться здаватись. Ну, спробую, вирішив містер Пітерс і зробив кислу міну. Підійшовши до жінки, він обняв її за плечі. Клару, люба моя, сказав він тоном, що не міг би обдурити і немовля. Навіщо нам сваритись і говорити одне одному всякі прикрості? Хіба ж ти, не рибонька голубонька моя? Амур у своїй найголовнішій книзі відзначить ваш вчинок чорним хрестом, містере Пітерс? На вас лягає звинувачення у тяжкому злочині, у спробі пограбування. І блюзнірській підробці найсвятіших слів кохання. Але весна зробила чудо. Сліпим завулком, попід темними похмурими стінами прокрався у кімнату на задвірках провісник. Це було смішно, проте і ви, сер, і ви, мадам, та й усі ми грішні попадаємо у цю пастку. Червона, гладка, ридаюча, мов ні обея або ні агара, місіс Пітерс, кинулася на шию своєму повелителеві і затопила його слізьми. Містер Пітерс з радістю витяг би долар із родинного сейфа, але його руки були притиснуті до боків міцними обіймами дружини. Ти мене любиш, Джеймсе? спитала місіс Пітерс. Шалено, відповів Джеймс, але ти хворий. вигукнула місіс Пітерс. Ти такий блідий, у тебе такий стомлений вигляд. Я себе якось погано почуваю, сказав містер Пітерс. Я стривай. Я знаю, що за тобою. Хвилинку, Джеймса, я зараз. Ще раз на прощання, стиснувши чоловіка в обіймах, так міцно, що він згадав непереможного турка, місіс Пітерс хутенько вибігла з кімнати і загуркотіла униз по сходах. Містер Пітерс засунув великі пальці за підтяжки. Чудово, звернувся він до стелі. Діло буде. Я й не думав, що моя стара може розм'якнути від таких дурниць. Ну, хіба ж я не Клод Мельнот? тепер я певен, що долар мій. Але куди ж це вона побігла, а? Ага, Мабуть, на другий поверх до місіс Мальдон розказати, що ми. Помирилися. <хи> Треба буде цей спосіб запам'ятати. М'яка, як мило, а кід радив надавати їй стусанів. Місіс Пітерс повернулася з пляшкою. Настоянки паріли. Яке щастя, що в мене був долар, сказала вона. Ти ж геть змарнів, серденько, моє, містерові Пітерсу. Довелося проковтнути повну столову ложку цього зілля. Потім місіс Пітерс сіла йому на коліна і прошепотіла. Назви мене ще раз своєю рибонькою, голубонькою, чемсе. Він сидів нерухомо, притиснутий до стільця новим витіленням. Богині весни. Весна прийшла. А в Юніон сквері містер Рексде та містер Кід, відчуваючи, що у них пересохло в горлі, совалися на лаві, нетерпляче ждали дартадьяма з доларом. Ех! Года, що я її зразу не схопив за горлянку, подумав містер Пітерс.